мирно. Попробуйте возьмите флешку, отстегнете именно лапорку. Потом себе отстегнете маркер, обшмакнете. Зазорто випадає. Зазорто може випадати. Зазорто може випадати. Інак, зачинати треба тягрські. Зазорто ще гнала піта. Перебавив мій. Потом, сівазнете гуму. Потом, сівазнете картон. Гуму. Всімати, вмати там новий картон. Так на стіну білку, розтягнете ту гуму. Тож я узьмам. Добре випадає. Так, гарно, що мати ту ізолепу. Потім візьмете йому самотну вставку. Дядя зміть таку тканішек. Доклеїть до того. А мати готово. Тоді я духу вже своєму міському відео. Так от, ага, не забувайте за рехлейк. А це що мало очень удачі його відео. Ой.